Телеканал КРТ представляє. Володимире, як ви вважаєте, чи може світська влада, зокрема в особі пана Порошенка, втручатися в справи релігії і вимагати у патріарха Константинопольського дарування Томосу, так звані православні церкви України, вносячи в розкол як в українське православ'я, так і в світове? Дякую. Порошенко, навпаки, хотів об'єднати українське православ'я. Раніше було три гілки українського православ'я. Українська автокефальна, українська православна Київського патріархату, українська православна Московського патріархату. Порошенко мріяв, як і, до речі, мріяли багато українців. Я от пам'ятаю, я політикою давно цікавлюсь, із самих ще 90-х років, як тільки Україна стала незалежною, питання об'єднання українського православ'я було дуже гострим і дуже таким важливим. І жодним чином ніяк не могли це робити. Не могли досягти цього об'єднання. Навіть у АПЦ з УПЦКП не об'єдналися. І зараз Порошенко, очевидно, вирішив, а давайте ми зараз якраз такий історичний момент і створимо одну єдину православну церкву в Україні. А це його повноваження? Чи українську православну церкву. Безумовно, що він не втручався адміністративно в це. Він же ж не втручався. Він просто дав ідею як президент. От Верховна Рада приймала оті рішення, звернення до Фанару, до Варфоломія, це не президент. Президент туди їздив. Ну, як політична влада, вони проявили ініціативу, вони штовхнули цей локомотив. І дуже швидко, до речі, цей локомотив, в принципі, приїхав на те місце, яке би мав приїхати. Це об'єднання православ'я. Але бачите, до кінця воно не вийшло. Все ж таки частина і більша частина УПЦ Московського патріархату не захотіла переходити в єдину православну церкву. Ті дві церкви, вони об'єдналися. Ну, принаймні, якась частина цієї ідеї об'єднання українського православ'я, вона реалізована. А те, що залишилось, ще багато роботи. І я думаю, що для на майбутні президентів, на майбутніх політиків, на майбутніх громадських релігійних діячів покладається задача все ж таки прийти до єдиної незалежної української православної церкви. Пане Володимире, як ви вважаєте, чи при якійсь гіпотетичній зміні влади, не прізвищ там Зеленського, там Насиненський, там Жовтенський, а реальні зміни влади і системи, чи може Порошенко лишитися в Україні, чи він як боягуз втече з України, боячись відповідальності? Ми бачимо, що Порошенко не боягуз. Він не злякався в 2014 році на початках, не злякався Путіна, не злякався путінської агресії. Не закрив фабрику, да, в Ліпіцьку, молодець. Ну, а як би він її поїхав персонально і набив би там амбарні замки, щоб закрити, так. Розумієте? Він до неї не мав відношення, вона там собі працювала, очевидно, як частина його бізнесу. На агресора, гроші платили, а вказу Росії. Потім стала інформація, прийшла, що вона вже там і не працювала. Він її виставив на продаж, але уявіть, який це ризик для того покупця, щоб в такій ситуації, коли між двома країнами, між двома президентами фактично війна, один із них продає свій актив на цій стороні, купити за справжні гроші, там не за 100 доларів, а потім якісь претензії до нього, мовляв, це було під час війни, купівля-продаж, це буде визнаватися як не дійсний цей угода купівля-продаж. Тобто ризик величезний, очевидно, ніхто не хотів її купувати, ще ту фабрику. Тому це раз. І податки пішли агресору. Хвилько, ви відповіли. Запитання буде наступне. Чи взагалі вірите ви, що справу Порошенка доведуть до логічного завершення? І чи буде дійсно вирок? Ну, практично я те ж саме питання, що і ви мені ставите, тільки я вже з позиції людини зацікавленої в посадці Порошенка, тому що я вважаю, що він злодій. А ви все ж таки, як його зараз адвокат, нібито тут, то скажіть, будь ласка, ви вірите, що колись дійсно прийде час Порошенко відповісти за свої злодіяння? Не так зараз з пафосом, а дійсно, по справедливості і по суті. До речі, перед тим, як будете відповідати, мушу сказати, що в юриспруденції, коли говорять, що вирок може бути як звинувачувальний, так і виправдальний. Будь ласка, відповідайте. То ви який мав на увазі вирок? Обвинувальний чи виправдальний? Звинувачувальний. Я розумію. Ну дивіться, знову ж таки, якщо я побачу, що це дійсно обвинувачення, воно праведне, так, і докази, які представили прокурори, слідчі, потім судовий процес, поведінка судді. Якщо я повірю цьому всьому, побачу, що там дійсно все представлено дуже переконливо, я можу змінити свою точку зору. Да, но зараз я цього не бачу, тому що 24 справи проти попереднього президента,
І ось за Керченську протоку. Ну, людина відправила, як головнокомандувач, наші частини Збройних сил у вигляді катерів, так, там і буксири супроводження, через наші ж води, морські води до порту Бердянськ. А там в порту Бердянськ будувалася і будується, укріплюється наша військово-морська база. Тобто замість того, щоб атакувати російську сторону, що вона вчинила неправильно, а вирок Міжнародного морського трибуналу в Гамбурзі, він саме так і свідчить, що це Росія була неправа, вона захопила наших моряків, утримувала їх як заручників, порушуючи Міжнародну Женевську конвенцію. Потім вона віддала цих моряків, зважаючи на рішення, до речі, цього суду, зокрема. Ні, щоб атакувати саме Росію, саме її дії, я бачу, що в моїй країні нова влада і інші дієві особи, такі як Андрій Портнов, вони атакують Порошенка, що навіщо він це робив? Або навіщо він давав указ, видавав на контрнаступ? Ну, якби він не видавав указ на контрнаступ, де був би зараз Путін? Де були б ці ДНР, ЛНР? Де, можливо, було б уже ХНР в Харкові, Одеська республіка, так звана, Запорізька, якби тоді не давався указ на контрнаступ, якби тоді не зміцнювалася армія, добробати туди не пішли, яких також зараз опиняються під критикою, під якоюсь такою підозрою влади. Мовляв, у всьому винні вони лише бандити. Все, час вичерпано.